Привіт, дорогі друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати неймовірно смачну сирну шарлотку. Готувати її дуже просто, легко, а виходить неймовірно смачна, волога шарлотка, яка подобається абсолютно всім, і дорослим, і малим. Рекомендую! Готується все легко. Беремо яйця, цукор і все збиваю. Сюди додаю вершкове масло кімнатної температури та сир кисломолочний. У мене домашній, досить жирний, але можна використовувати і 5% магазинний, смачний, звичайний творог. У мене домашній, досить жирний, тому дивіться по кількості муки, уже регулюйте. Тому що ж ви розумієте, що чим жирніше масло, чим жирніший сир, тим більше борошна у вас піде. Я це все разом перемішала. Звичайно, ви можете перебити сир блендером до такої пастоподібної маси, я цього не роблю. Просто перемішую міксером, тому що я хочу, щоб були крупинки сиру в тісті. Додаю просіяне борошно і розпушувач. Ось таке досить густе тісто у мене вийшло. Ще раз скажу, якщо ви будете використовувати магазинний сир, у вас тісто буде рідше. Точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Розподіляю по формі діаметром 22 см. Нарізаю очищені яблука, і в мене ще була така соковита смачна груша, вирішила додати ще грушу. Мені цей пиріг ще смакує з венгерками, або коли абрикоси сезон, також можна готувати. Додаємо яблука і відправляю в духовку розігріту до 180 градусів на 40 хвилин. Через 40 хвилин я перевірила, у мене була ще волога шпажка, тому я залишила ще на 15 хвилин при 160 градусах. І все, виймаю, суха шпажка, пиріг гарно пропікся, охолодила. Присипаю пудрою, або можна цього і не робити. Нарізаємо, можна заварювати чай і смакувати. Пиріг виходить сит, а тісто в результаті виходить здобне, вологе і дуже-дуже смачне. Рекомендую, друзі, вам скуштувати і спробувати. Впевнена, що вам сподобається. По смаку це не нагадує звичайну шарлотку, не нагадує сирну запіканку. Це такий вологий, смачний, ароматний пиріг. Дуже рекомендую. А я, друзі, сподіваюся, що така випічка вам сподобалася. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.